заснована на реальних подіях. Конгрес не має жодного права вводити режимну цензуру у сучасний кінематограф. Ось мій сценарій. І ви відмовляєтеся від авторства? Ні, це ви відмовляєтесь від мого авторства. Сподіваюся, ви ще не розтринкали свій талант? Ні в якому разі. Я все ще у чорному списку, але можу працювати підпільно. Нас усіх можуть посадити за грати. Ти не втратиш усього цього, якщо зробиш, як тобі скажуть. Я не дозволю, щоб усе так закінчилось. У них немає жодного права пригнічувати нас. У листопаді. Тобі дзвонять. Хто саме? Скотт Дуглас. Цікава історія, так? Вона про людину, яка захотіла підкорити увесь світ. Але ж його назва Спартак. Як тільки ми зробимо один бюджетний фільм, усе закінчиться. Ця тягнула справа розсиплеться. І якщо ви побачите у титрах інше ім'я, не вірте. Звільніть Далтона Трамбо. Не думаю, що ми знайдемо спільну мову. Ніхто не може вказувати тобі, що писати, робити, молитися, голосувати та жити чи думати. Обов'язково, щоб кожна репліка була такою сильною. Трамбо.